Автомобільні затори підривають економіку країни, заявляють експерти. За їхніми оцінками, простоючи довжелезні черги, люди не допрацьовують, спалюють зайве пальне та отримують стреси. А це мінус 7% від річного валового внутрішнього продукту. Найважче столичним автомобілістам. У Києві практично всі головні дороги пролягають через центр. У нас всі дороги ведуть через Хрещатик. Бессарабка, Хрещатик, Європейська площа – це найкоротший шлях з будь-якої точки в будь-яку. Значить, нам треба розвантажити центр. Для цього треба, по-перше, організовувати рух по кільцевим дорогам. Причому рух без світлофорних. Нова гілка метро Строєщини розвантажила б мости, вважають експерти. Крім того, радять перенести левову частку офісів та підприємств на лівий берег. А от столична влада планує пересадити автомобілістів на громадський транспорт. Нині в КМДА міркують над будівництвом багатоповерхових паркінгів, зокрема біля станції метро. За словами голови КМДА, протягом наступних 2 років місто інвестує близько 1 мільярда гривень в розширення громадської транспортної мережі та створить зручні умови для швидкого пересування столицею. А поки що, аби заощадити нерви та гроші, експерти радять автомобілістам навіть у заторах не втрачати самоконтролю та їздити за правилами. Через їх порушення і стаються корки та ДТП. Є причинно-слідна зв'язь між перевищенням скорості, виникненням ДТП. Такая же связь есть между необоснованным маневрированием в рамках одного направления движения, то есть с одной полосы на другую. Оксана Донець, Сергій М'ясоєдов, Соціальний пульс.